Вітаю, краяни! В ефірі програма «Привітань. Музичний дарунок». Ми, як завжди, несемо до ваших домівок радість та позитив. Гарного травневого дня, свій 62-й день народження відзначає мила та хороша жінка Марія Василівна Берчак із мальовничого села Пнів Надвірнянського району. В честь такої прекрасної і знаменної дати пані Марію хочуть привітати коханий чоловік Михайло, сини Михайло, Андрій, Сергій, невістки Світлана, Світлана, Тетяна, внуки Мар'ян, Уляна, Юрій, Олег, Валентин, Тарас, Тетяна, Станіслав, Максим, Михайло, Сніжана та вся родина. Марія Василівна має чуйне та дбайливе серце, лагідну і добру вдачу, вміє цінувати і поважати людей. Вона хороша господиня, щирий друг і мудра порадниця. Дорога ювілярко, в цей світлий день рідні вам бажають міцного здоров'я, добра, благополуччя та достатку. Нехай ваше життя буде наповнене радістю і гордістю за дітей і онуків. Нехай вас супроводжують тільки щасливі моменти і прекрасний настрій та повага. У сім'ї бажають з оптимізмом продовжувати свій шлях, пишатися прожитими роками і досягнутими успіхами, дорожити близькими і зігрівати своє серце любов'ю. Господньої вам ласки на многі її літа. Сьогодні серця рідних переповнені вдячністю та повагою. Вони дякують вам, Марія Василівна, за недоспані ночі, за віддане серце, мудрі настанови та щиру і світлу любов. Ми матері вітання посилаємо. На ньому найдорожчі почуття, думки про неї, стежечка до раю, писання світле про святих буття. Матусю рідна, слів є так багато, а ми не знаємо, де найкраще взяти. Ми просто хочемо завітати до хати і знову міцно так вас обняти. Вітаємо, Люба, у морі почуттів, прийміть наші схвильовані привіти. Ви вчили жити в нелегкім житті, малому вчили тішитись, радіти. В цей день хай буде легко на душі. І знайте, що ми любимо вас та бажаємо, щоб долі золоті ключі відкрили стежку до земного раю. Руками пригорни мене.
що скотилось, зорі тривожно сяють вікні. Рідна бабуся, лагідна й мила, пісню тихенько співає мені. Пісня до болю душу відкриє, стомлені очі повні жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна, дуже люблю. Міцно до тебе і поцілую очі сумні. Чуєш, бабусю, суму не треба, хочеш сама, заспіваю тобі. Пісня, що твою душу зігріє, щоб не бувало в серці жалю. Мила бабусю, горлиця сива, я тебе, рідна,